Мої вітання в ефірі телеканалу «Інстудіо». Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Велика вода на Закарпатті. Чи буде паводок? Закарпатська земля про проблеми екології. Епідемія близько. Чи слід чекати кір в нашому краї? Обережно вас знімають. У Волівці встановили відеоспостереження. Україна та МВФ досягли домовленості щодо третього перегляду у контексті програми розширеного кредитування ЄФІФ, в рамках якого вже на початку 20-х чисел березня може бути прийнято рішення про виділення наступного траншу. Про це повідомив міністр фінансів України Олександр Данилюк після зустрічей у фонді і в понеділок. За словами міністра, у МВФ бачить, як Україна показує результати. Існує повне розуміння, що ми рухаємося в правильному напрямку і ми працюємо як партнери. Не стільки просимо допомоги, скільки разом рухаємося у змінах в країні, зазначив міністр. Як коментують цю ситуацію на Україні, дивіться далі. Чому українці дізнаються про підписаний меморандум, по-перше, через кілька днів після того, коли це сталося, а по-друге, про умови цього меморандуму? Ми вважаємо, що такий документ, де, зокрема, міністр визнав, є питання підвищення пенсійного віку, продаж земель, підвищення тарифів і цілий ряд інших абсолютно драконівських зобов'язань, які бере Україна в обмін на черговий транш кредиту Міжнародного валютного фонду, таке питання не може таємно розглядати від українців. Чому люди, чому громадяни не знають про документи, які підписує влада? Тому ми вимагаємо оприлюднити підписаний меморандум, текст меморандуму з Міжнародним валютним фондом, раз. Друге, якщо уряд не оприлюднить невідкладно сьогодні цей документ, ми завтра звертаємося до суду, де вимагатимемо через суд розсекретити меморандум з Міжнародним валютним фондом. Дефіцит державного бюджету треба зменшувати за рахунок збільшення економічної активності, за рахунок проведення національної політики на підтримку розвитку національного виробництва, а не за рахунок обмеження соціальних виплат, за рахунок урізання зарплат бюджетникам і пенсій пенсіонерам. Це політика, яка приведе до дефолту, тому що бідні люди не побудують сильну і могутню країну. Комітет з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ Європарламенту повинен 9 березня розглянути і затвердити проєкт резолюції щодо надання безвізового режиму Україні. Зазначимо, що це питання терміново внесли до порядку денного комітету, після чого вже 5 квітня Європарламент проголосує цей проєкт рішення. У разі остаточного затвердження Радою ЄС безвіз для українців набуде чинності на 20-й день після оприлюднення, тобто не раніше червня. Нагадаємо, 28 лютого представник Європейського парламенту та Ради Європейського Союзу узгодили скасування віз для громадян України. Солом'янський райсуд Києва обрав запобіжний захід для відстороненого голови Державної фіскальної служби Романа Насірова у вигляді арешту на 60 діб і призначив заставу в розмірі 100 мільйонів гривень. Таке рішення уночі 7 березня ухвалив суддя Олександр Бобровник. Крім того, суд поклав на Насірова ряд зобов'язань. Зокрема, не залишати межі Києва без дозволу детектива, прокурора та суду, здати паспорти для виїзду за кордон. Крім того, Насіров зобов'язаний носити електронний браслет. Комісія не визначила переможця конкурсу на посаду директора департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України. Про це повідомляє прес-служба Мін'юсту. Про причини цього та ймовірність оголошення нового конкурсу поки що не повідомляється. Нагадаємо, наприкінці листопада 2016 року директор департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції Тетяна Козаченка заявила, що піде з посади. В той же час було оголошено конкурс на заміщення вакантної посади. Через нову мінімальну зарплату – 3200 гривень. Обов'язковий платіж за комуналку може зрости у 4 рази. Це трапиться вже наступного року. При мінімальній зарплаті у 1600 гривень, якщо в будинку чи квартирі живе одна особа, вона сплачує мінімальний обов'язковий платіж – 144 гривні. При новій мінімалці – 3200 гривень, обов'язковий платіж вже складе 577 гривень. Експерти кажуть, що такий ріст доходів стане причиною зменшення допомоги від держави. Якщо із зарплатою у 1600 гривень розмір субсидії становив 2355 гривень, то при перерахунку на 3200 гривень допомога від держави зменшиться до 1922.
Рівень води в основних річках області продовжує підніматися через дощі, що пройшли в понеділок, і танення снігу на високогір'ї. Найвищий підйом води зафіксований у Тисі, яка в районі Тячева, Хуста і Вилка піднялася на 90 см. Загрози виходу річки з русла з подальшим потеплінням наразі немає. У Латориці паводкова хвиля піднялася на 40 см. В Ужгородському районі вода вийшла на заплаву, однак підтоплень дворах господарств наразі немає. Хоч паводкова хвиля на Закарпатті вже зменшилася, та Латуриця і досі лютує. У межах села Тиса-Ахделек Ужгородського району вода вийшла з берегів, і в радіусі 1 кілометр від русла річки все затоплено. Лісові насадження у воді, а на пасовищах її рівень сягає до 1,5 метра. Забрала водна стихія і частину дорожнього покриття. З місця події повернулася наша знімальна група. Про те, що Латуриця підтоплює села Ужгородського району, рятувальники тільки цього року повідомляли як мінімум тричі. Станом на 7 березня паводкова хвиля у річці вкотре піднялася на 40 сантиметрів. Між селами Тиса-Ахделек та Великі Гейвці вода вийшла на заплаву. На щастя, підтоплень сільгоспогідь та дворогосподарств немає. Як вода виходить із береги, то ми дежуримо тут з депутатами і членами виконкома, і водяники теж ходять, теж дежурять. Ну, ситуація держим під контроль. Все ж ливневі канави перед будинками місцевих у воді, і варто звернути увагу, вони не прочищені. Тож в разі ще більшого підняття рівня паводкової хвилі, двори у людей може підтопити через їх же халатність. Захищає жителів Тиса-Ахделека і надійна дамба, що вочевидь збудували на совість. А вже за гідротехнічною спорудою обабіч дороги справжні озера, що до слова навіть укріплені габіонним каменем. Тільки електричні стовпи у глибокій водоймі свідчать про те, що тут не порибалиш. Важко повірити, але влітку тут місцеві випасають худобу. В період танення снігів та інтенсивних дощів цю місцевість повністю заливає водою, і так вже близько 20 років. На другому боці дороги картина така сама, плаває і Притисянський ландшафтний парк. Теплий період року в Притисянському ландшафтному парку за межами села Тиса-Ахделек місцеві жителі збирають гриби. Зараз уся рослинність покрита водою, місцями її глибина сягає 1,5 метра. Латуриця вийшла з берегів, і в радіусі 1 кілометр від русла річки все затоплено. І це вже рівень води спав. Кілька днів тому між селами Тиса-Ахделек та Великі Гейвці дорогу залило повністю. Ще минулого тижня обласна дорога місцевого значення Кінчиш-Демечі була залита водою. Її рівень на автошляху сягав 20 сантиметрів. Рух автомобілів був паралізований. Більшість автівок залитою дорогою не ризикували їздити. Вода на шляху може потрапити в салон машини, якщо на дверях слабкі ущільнювачі. Ще гірше, коли вона на рівні решітки радіатора, що загрожує гідроударом мотора. На щастя, зараз паводкова хвиля спала, але обірвала частину дороги та забрала із собою величезні шматки асфальту. Місцеві водії цьому вже не дивуються. То лише чуть-чуть тепер більше розірвало. Просто ніякі ремонти тут не роблять ніколи. Не витримують їзди по таких дорогах і водії автобусів, що довозять місцевих жителів до заводів в обласному центрі. Дорога розмита, по цій дорозі проводиться транспортування людей наших від Великодобруня, Мала та Тиса-Ахделека до заводів Джебель, Ядзаки та інші. І вже перевозники не хочуть робити, бо дуже дорога опасна, то і розбита. То і, якщо не будуть людей брати від нашого села, то люди втрачають роботу і доходу не буде. За словами сільського голови Василя Торми, обласні чиновники обіцяли відремонтувати цю дорогу. Та чи є в цьому необхідність, зважаючи на традиційну якість робіт по відновленню шляхів доріг в Україні? Про роботу Департаменту екології в Закарпатській облдержадміністрації в минулому році та майбутні пріоритети в цьому розповів очільник відомства під час зустрічі із журналістами. Серед обговорюваних питань та пов'язаних із цим проблеми – стан водоочищення, поводження із твердими побутовими відходами, а також ситуація із закарпатськими сміттєзвалищами. Про екологічну ситуацію в області далі у наступному сюжеті. Розпочав брифінг директор Департаменту екології і природних ресурсів Закарпатської облдержадміністрації з першочергових проблем, а саме спалення сухостою. Чиновник нагадав закарпатцям, спалення сухої рослинності не тільки шкодить навколишньому середовищу, але й тягне за собою адміністративне порушення із накладанням штрафу. Є несвідомі громадяни, які замість того, щоб обробити свої наділи земельні, свої сільськогосподарські угіддя, вдаються до підпалювання сухої рослинності,
що у свою чергу викликає, ну, по-перше, просто викиди в атмосферу, які для нас небажані. По-друге, цим порушується баланс у природі. Щодо стану водоочищення, то головний еколог краю зауважив, в області основними забрудниками поверхневих вод є підприємства житлово-комунального господарства. Боротись із цим покликані очисні споруди, які особливо після великих паводків знаходяться у незадовільному стані та потребують реконструкції. У багатьох населених пунктах вони взагалі відсутні. Однак статистика свідчить, у порівнянні із минулими роками кількість відходів у поверхневі води значно скоротилась, і в цьому є свої підстави. Це не заслуга, на жаль, там наша або чиєсь. Це зв'язано з тим, що у нас значно скоротилася кількість підприємств, які проводять ці скиди. Що стосується поводження із твердими побутовими відходами, то ситуація залишається не надто втішною. Аби хоч якось її покращити, зі слів керівника департаменту екології, обласна влада активно шукає інвесторів для побудови в області сучасних сміттєпереробних заводів. Нам поки що, ну, за ці роки реально, ну, є у нас паспортизовані сміттєзвалища, але такий значний крок зроблений у Бергівському районі село Януші. Розпочалося будівництво сміттєпереробного заводу. Сьогодні в області обліковано 383 сміттєзвалища, з яких тільки 143 санкціоновані, а 58 сміттєзвалищ забезпечені відповідним паспортом. На жаль, більшість з них переповнені та потребують консервації. Відкривати ж нові через негативну відповідь тої чи іншої громади неможливо. Тому єдиним виходом із ситуації, на думку головного еколога краю, повинна стати саме побудова сміттєпереробних заводів. Кір на Закарпатті. Поки що ні, але не виключено, що буде. Лікарі області б'ють на сполох, адже в сусідній Румунії вже понад 3 тисячі хворих. Як уберегтися від недуги та чи будуть в краї проводити вакцинацію від кору – дивіться далі. У сусідній Румунії епідемія кору. 3 тисячі осіб вже захворіли. 16 летальних випадків. Переважно хвороба вразила дітей. Наразі кір уже і в Україні. Майже півсотні випадків зареєстровано в Івано-Франківську. Щодо Закарпаття, то поки що ситуація стабільна. Наразі хворих тільки двоє. Однак медики не виключають епідемії, адже вакцин від кору немає. Якщо так порушувати правила гри з вакцинами, грубо, і з боку населення, з боку батьків, і з поставками вакцин, нас попереду можуть чекати серйозні спалахи таких захворювань, як кір. Питання незабезпечення вакцинами в Україні вже не перший рік турбує медиків, адже нема вакцин і від таких хвороб, як правець, дифтерія. На щастя, про Закарпаття подбали угорці. Чиновник каже, незабаром в область буде доставлена партія з країни-сусідки. А ставлення представників Міністерства охорони здоров'я до питання щеплень називає халатність. Прийшов лист нам від Угорщини, від Міністерства охорони здоров'я. Вони готові нас забезпечити всіми вакцинаціями, в першу чергу проти кору. Це дуже велика проблема. Відсоток щеплення населення дуже низький, імунітету нема, то жителям варто бути дуже обачними. Кір – інфекційне захворювання, що досить легко передається. Перші симптоми – головний біль, слабкість, температура, незабаром з'являється нежить, збільшуються шийні лімфоузли. І тільки на 4-5 день хвороби з'являється висип. Уберегтись від недуги можна, отримавши щеплення. Багато батьків все-таки відмовляються від вакцинації, що це досить неправильно, тому що я хочу на тому наголосити, що один вихід із того, щоб не захворіти інфекційним захворюванням, це щеплення, це один вихід. В першу чергу за останні 3 роки не проводили щеплень із-за відсутності вакцин. І тому деякі захворювання, такі, наприклад, як кір, корова краснуха, епідпаротит, навіть дифтерія, можуть виникати, тому що прошарок щепленого населення у нас на сьогодні дуже низький. Вакцини від кору повинні бути у медичних закладах області вже 9 березня, тож бережіть себе і своїх дітей, не забудьте зробити щеплення. А якщо помітили перші симптоми, негайно звертайтесь до лікаря.
Як інформує прес-служба Мукачівського прикордонного загону, вночі на кордоні з Румунією прикордонники спільно із працівниками митниці виявили зброю та 14 набоїв до неї. Перетнути кордони із пістолетом «Форд-12Р» намагався наш співвітчизник, який прибув у пункт пропуску Солотвино автомобілем марки «Ягуар» як пасажир. Пістолет 24-річний українець спробував приховати в особистих речах, які знаходилися на задньому сидінні автомобіля. Українець під виглядом своїх речей провозив через Лужанку одягу на 8 тисяч євро. Чоловік заявив митникам, що переміщує через митний кордон виключно особисті речі та сказав, що не везе речей, які потрібно декларувати чи оподатковувати. Після ретельної перевірки, крім особистих речей громадянина, працівники митниці виявили не вказані в митній декларації та не заявлені при усному опитуванні одяг та взуття іноземного виробництва на загальну суму 8 200 євро, внаслідок чого складено протокол про порушення митних правил, а товари вилучено. Тячівська об'єднана громада першопроходець реформи децентралізації на Закарпатті, яка утворилася ще у кінці 2015 року, пройшла всі процедурні етапи і фактично вже як рік повноцінно функціонує. Вже можна говорити і про перші результати. Особливо вони відчутні у тих населених пунктах, які до цього часу були дотаційними. Як ось, до прикладу, село Лази. Детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Тячівська об'єднана громада – перша створена громада на Закарпатті. До її складу, власне, крім Тячева, відносяться ще 4 населених пункти, у тому числі село Лази. Хоч утворилася Тячівська громада в кінці 2015 року, але фактично функціонує рік. Про перші результати говорять місцеві. Воно, світло нам зробили, асфальт зробили, не знаю, скільки, 7 кілометрів. Ну, та й добре, вже добре, я думаю. Ну, треба далі робити. Біля школи поклали дитячу площадку. Не, довідки всі тут. І беремо якісь, ми і брали то все, ніч там. Ніяких проблем таких немає. Ми що, буде сходити, трудити, щось друге таке. Ніч, все добре. Мостиків багато наробили, зробили. А для школи мені взагалі дуже багато дали. Я працюю вже 26 років директором школи. Стільки, як цього року, мені для школи не дали за всі 26 років. Наслідки об'єднання, як то кажуть, очевидні. Тим паче, що до цього часу село Лази було дотаційним. Не мало ніяких коштів. У нас немає ніяких ні підприємств тут, хоча воно недалеко від Тячева, 7 кілометрів знаходиться, але ніякий інвестор сюди не йшов. І за цією, я думаю, за цією дорогою, бо в нас є гарні місця і рекреаційні, є вода, чорна вода, де колись був санаторій цілющі води. Ми надіємося на покращення, надіємося, що якийсь інвестор сюди приїде, якщо буде дорога, то люди захотять сюди вкладати якісь кошти. Лазах не хватало цих грошей ні на освітлення, ні на що в нас не було коштів. У перспективі будуть вкладати кошти в інфраструктуру, розвиватимуть туризм, будуть нові робочі місця. Загалом до складу Тячівської громади входять 5 населених пунктів. Крім Лазів, це села Округла, Руське Поле, Тячівка та, власне, місто Тячів. В інфраструктуру і в розвиток цих населених пунктів було вкладено по 5-6 мільйонів. Це і в школи, і в садики, і особливо в дороги. Варто додати, всі проекти, заплановані на 2016 рік, реалізовані або ж на стадії завершення. Завдяки тому, що кошти, які були закумульовані відповідно до діючого законодавства, яке давало право нам, об'єднаній громаді, акумулювати в себе податок на доходи фізичних осіб. Воно 90% цих податків формується в місті Тячеві, але тим не менше, згідно діючого законодавства, згідно нашого статуту, який ми прийняли, і наших всіх рішень, ми стараємося всі ті моменти розвитку цих населених пунктів і їхньої інфраструктури, їхніх шкіл, садиків, ФАПів, ми стараємося всі наші зобов'язання виконувати. На наступній сесії міської ради, яка відбудеться в березні, депутати затвердять бюджет на 2017 рік і тоді продовжать спрямовувати кошти на розвиток громади. Увага, вас знімають. Не так давно в селищі Воловець встановили камери відеонагляду. Плюси від такого нововведення вже помітні. Крадіжок поменшало, а відходи місцеві почали викидувати куди потрібно – у сміттєві баки. Більше про переваги такого ноу-хау у наступному сюжеті.
Ті, хто викидав сміття просто небо, тепер добряче подумають, адже особу порушника благоустрою зараз встановити простіше простого. Камери відеонагляду, які з'явились у Воловці кілька тижнів тому, на думку місцевих, допоможуть вирішити відразу кілька проблем. У нас є проблеми, це то, що наші жильці викидають мусор. Тобто ранком машина сміттєвоз іде ранком, а вони викидають вечором. Ну, рано, звичайно, це вітер роздуває, і ми мали проблеми. Минулого року почастішили в селищі і крадіжки. Це ще один аргумент на користь встановлення системи відеонагляду. Всього на даний час у Поволовцю розміщено 10 таких камер, хороших, досить таки добрих камер, які були встановлені у співпраці з міліцією. Оскільки Воловець – туристичне містечко, і чим більше, то потік туристів зростає. Всі туристи в Міжгірський район переїжджають через Воловець на Боржаву, і потік досить великий. Тому мусимо контролювати ту ситуацію, щоб люди, які прийшли відпочити, дійсно відпочивали безпроблемно. Спостерігати за тим, що діється на головних вулицях Воловця, можуть як працівники міліції, так і в селищній раді. Ви знаєте, Воловецький залізнодорожний вокзал приймає майже всю Міжгірщину, Воловеччину, тому ми чітко участились, були кражі на вокзалі, зокрема попрошайничество циган на вокзалі і так далі. От ми чітко камеру встановили, де продивлюється цілий наш ЖД-вокзал, парковка, де ми відповідно вже можемо реагувати. Локації для встановлення камер обирали за принципом. Усі виїзні шляхи з Воловця повинні бути охоплені відеонаглядом. Наше кольцо проглядається, основна наша магістральна лінія, де її не пройдеш фактично, якщо не зайдеш або не вийдеш з Воловця. Підтримують таке нововведення і місцеві жителі. Переконані, відеокамери можуть впливати на порушників ще й психологічно. Людина не скоїть злочин, знаючи, що за нею стежать. Я думаю, що це дуже позитивний, хороший крок. Позитив у всьому. В тому, що люди будуть як бачити, що стоять камери, буде менше всяких тих крадіжок і тому подібне. Перші результати такого нововведення не забарились. Вже вдалося встановити особи двох молодиків, які обікрали місцеві гаражі. Зараз їх розшукують. Ну, а в майбутньому цілком можливо мережу будуть розширювати. Спортивне дозвілля та активні розваги на свіжому повітрі організували для дітей учасників АТО «Закарпатські поліцейські». Правоохоронці вирішили допомогти малечі опанувати лижі. За першими успіхами у гірськолижному спорті дітей спостерігали і мої колеги. Усі дітлахи в передчутті яскравих вражень. Хто сьогодні на лижі стане вперше в житті. Та спершу потрібно правильно підібрати спорядження, залежно від зросту та ваги. І ось юні лижники вже на схилі. Невелика розминка і можна починати навчання. Організували активне дозвілля для дітей військовослужбовців закарпатські поліцейські. В більшості це діти 128-ї бригади, які або постраждали під час бойових дій, або загинули. В першу чергу акція спрямована для того, щоб не забували наших героїв, щоб діти, як кажуть, чувствували і розуміли, що за них не забувають. 9 діточок приїхало, за кожним із дитину закріплений інструктор, який безпосередньо навчає катанню на лижах. Діти тішаться можливості активно провести час на свіжому повітрі та ще й з користю для здоров'я. Ми ще ніколи не катались ніхто на лижах. Надіюсь, що нам сподобається. Розважить, звичайно, розважить. Їм це цікаво, їм це подобається. Ми втратили папу. У нас дуже хороший був папа. 2 роки вже пройшло, як він загинув в АТО. Перші падіння лише додають стимул для вдосконалення. Вже через якусь годину успіхи юних лижників очевидні. Під чуйним керівництвом досвідчених інструкторів підкорити схил вже можуть майже усі. Я вперше на лижах, я дуже рада, що я сьогодні опаную лижі. Я стаю на лижі 2-й раз. Дуже класно на горках. Після такого спортивного дозвілля у дітей залишилась купа позитивних емоцій. Наставники ж запевнили, такий відпочинок організовують для малечі не востаннє. На тлі Великого посту, який розпочався в цьому році, 27 лютого, вже зросли ціни на продукти, які дозволено вживати віруючим. Насамперед, це риба і гриби. Останні подорожчали найбільше – на 60-70%. Експерти прогнозують підвищення вартості і інших продуктів – це сири, молочка і цукор. За словами аналітиків, основна причина підвищення вартості грибів – попит, що зріс на них. Риба подорожчала на 70%, імпортна, і її ціна залежить від курсу долара, який в останній місяць підріс.
Виробники молочних продуктів також попереджають про зростання цін на свою продукцію. Зі святом весни найкращу половину людства вітали і у найвіддаленіших куточках Закарпаття. Наприклад, жінок Рахівщини та Тячівщини привітали від імені народного депутата України Василя Петьовки. Наші журналісти продовжать далі. Оскільки 8 березня цьогоріч все ж таки вирішили відзначати на державному рівні, то без урочистих заходів не обійшлося по всій області. У Рахівському районі вже традиційно всіх представниць прекрасної статі зі святом весни привітав народний депутат України Василь Петьовка. Сьогодні в країні розгорілася дискусія, чи потрібно свят 8 березня відзначати на загальнодержавному рівні. Команда Василя Васильовича глибоко переконана, що це свято вкрай необхідно відзначати на загальнодержавному рівні. Щиро бажаємо вам хорошого настрою, міцного здоров'я і здійснення найзаповітніших просьб. Здорові, щасливі, любимі. Не тільки сьогодні, там, завтра на ваший день вашого свята, а й весь рік. Медики, освітяни, податківці – ніхто не залишився без подарунків цього дня. Жінки переконані, такі свята необхідні, адже в повсякденному житті не так часто можна відволіктися від буденності і просто почути на свою адресу добре слово. Школа – це є більше жіночий колектив, і нам приємно, що нас згадали. Кожній жінці, особливо вчителям, жіночі колективи, дуже приємно відчути ось таке відношення. В медичній сфері, як і в педагогічній, більшу частину колективу також складають жінки. А тому і їм приємно відчути увагу в цей день. І наголошують, що справа не в подарунках, а саме в увазі. А на жінках у нашій лікарні тримається левова частка всієї роботи. Всі ми знаємо, що 80% – це жінки, які стараються і допомагають хворим. Я не знаю, я вважаю, що це свято потрібне. Дуже приємно, що не забувають, вітають нас. Чи це свято 8 березня, чи просто приходять, вітають нас, нам дуже приємно. Останній період про медиків говорять тільки в негативі, тому дуже приємно, коли нас вітають. Але питання навіть не в тому, що зараз ми виступаємо як медики, ми виступаємо як жінки. Депутат, який нас завжди пам'ятає про нас, який нас завжди чимось таким гарним пригощає. Вітали прекрасних жінок і у Великому Бичкові. Хочу побажати також вам, щоб для кожного з вас, вашої сім'ї, вашої родини, бував ангел-охоронець, щоб охороняв вас, у Бичкові кажуть, від всякої напасти. У місцевій музичній школі та інших навчальних закладах увагою народного депутата приємно вражені. І це вже війшло так, уже таку стиль такий, що потреба така необхідна. Пробуджуєшся рано і тебе поздоровляють. Це дуже приємно. Святкувати ми будемо вже після уроків, звичайно, в такому вузькому колі. Чи святкуватимуть 8 березня наступного року, невідомо. Однак варто сподіватися, що свою вдячність та симпатію чоловіки даруватимуть незалежно від червоних днів на календарі. Із нагоди Міжнародного жіночого дня від імені народного депутата Василя Петьовки привітали із таким святом працівниць закладів освіти та медичних установ, а також інших бюджетних установ. Це не перший рік, це акція, яка є традиційною до 8 березня. Понад в цьому році понад 6 тисяч жінок отримали солодощі і шампанське до дня 8 березня. Медпрацівники Тячівської районної лікарні та поліклініки вражені. Кажуть, увага, це дуже приємно. До того ж, такі привітання уже стали традицією, а це не може не радувати. Кожна жінка рахує, що хоч раз у рік, крім дня народження, її обов'язково самі близькі чоловіки, яких оточує вона і вони її, мають привітати і приділити їй в той день увагу. Кожний рік на переддень святкування нас вітають цукерками, шампанським, і ніколи він не забуває іще й на день медичного працівника. А своїх колег та й загалом усіх жінок привітав і головний лікар Тячівської районної лікарні. Побажав залишатися такими ж красивими і любити своїх чоловіків чим душ. Враховуючи, що більше працівників – це колективі жінки, вони несуть той тягар, який непосильно інколи мужчинам. І тому мені хочеться за вашу роботу, яку ви прикладаєте своє тепло, душу, серце до пацієнтів, побажати вам, щоб ваші всі задуми збулися і терпіння вам у цьому нелегкому житті.
Жінки зізнаються, приємно, що про них не забувають. Завдяки такій увазі і хочеться працювати далі. 8 березня. Чоловіки цього дня стають чемними, задаровують жінок квітами та компліментами. Які ж сюрпризи готують чоловіки своїм коханим, мамам, сестрам та подругам? Олександра Балух не тільки отримала завчасні вітання, а й поговорили з мукачівцями. Що із цього вийшло – далі в сюжеті. 8 березня – Міжнародний жіночий день. Усі леді чекають уваги та подарунків. А як готуються до цього свята мукачівці – ідемо дізнаватись. Не буду розказувати. Секрет, бо вона почує. В принципі, класика там. Шоколадка або коробка шоколадних конфет. Може бути що-небудь із напитків. Шоколад то погано для зубів, а квіти просто вицвітуть. Вони пов'януть. Не треба, треба дарити щось таке, щось з любові і на руки, аби це було на пам'ять. Радість, любов і ласку. Якісь прикраси. Можливо, якісь солодощі. Та й думаю, все. А от цей хлопчик у дитсадочку зробив квітку для мами. Каже, їй дуже сподобалося, а до такого подарунку своїми руками додав і віршик. Я гілочки мімози поставлю на вікні, і квіточки золотенькі сміхаються мені. Велика таємниця. Я знову помізнав цю гілочку мімози, я подалую мамі. Син вже порадував, приготував сам квітку в садочку, та привітав мене і ще сказав, що вдома приготував якийсь сюрприз. Жінки ж переконують, найкоштовніший подарунок – це увага, але, звісно ж, чекають і на квіти та солодощі. Я вважаю, що найголовніший подарунок – це увага. Це увага з боку чоловіків. Можливо, якийсь сюрприз скоріше, аніж якийсь дороговартісний подарунок. Ні, квіти я, в принципі, не хочу. Я дуже люблю солодке. Щось би солодке хотіла би. Продавчині квітів кажуть, найбільшою популярністю цього дня користуються саме тюльпани. Мужчини чаще всего берут, наверное, то, что в горшочках сейчас. 8 марта это уже более тюльпаны идут, которые без луковички. Ну, у нас мужчины щедрые, поэтому берут много. Зачекайте. А тюльпани 25 гривень за штучку, а на рози 50, 60, 70 і так далі. До того ж, продавці запевняють, підвищувати ціни на квіти у день 8 березня не будуть. Самі ж чоловіки зізнаються, окрім квітів, найбільше жінки радіють коштовностям, тому часто обирають для подарунку саме ювелірні вироби. Ні для кого не секрет, що ювелірна прикраса – це найкращий подарунок для кожної жінки. Тому що ювелірні вироби, вони мають здатність надихати. Це серця, підвіски, ланцюги, перстені. Хтось дарує з цирконієм, хтось дарує з діамантами. Цей день жінки завжди намагаються зробити особливим, або ж їхні половинки робляться для них. Найбільш традиційний розвиток подій – це ресторан, вечеря при свічках і розважальна програма для гостей свята. Зазвичай у цей день жінки надзвичайно себе більше люблять, ніж в звичайні дні, адже вони себе більше приводять до порядку, тому що це їх жіночий день, а в їх жіночий день вони дозволяють собі піти до ресторану. Жінки – це завжди радість. Розважаємо, в принципі, їх, як і чоловіків, на звичайні побутові теми. До слова, нещодавно з'явилась інформація, що святкування 8 березня хочуть скасувати. Я проти. Ми, жінки, привикли, що нас когось поздоровляють. В принципі, негативно. Виходної ще один не помішав би лишній. Але якщо у нас це відмінять, люди все одно будуть праздновувати, тому що це було вже дуже багато років. Я вважаю, що це свято і так залишиться. І навіть якщо не буде вихідного, ми собі його самі жінки зробимо. Це День жінок. Їм потрібний цей праздник. Однак українців таки запевнили, скасувати хочуть тільки вихідний цього дня, а не саме свято. Свято весни, радості. На цю годину в мене вся інформація. Наостанок хочемо привітати всіх жінок із святом весни та краси. З 8 березня, чарівні наші. Залишайтеся завжди коханими і усміхненими.